Доброго дня, з вами Олександр Медведь, і сьогодні ми готуємо фаршировану телятину вишнею з кавовим спонжем і вишневим соусом. У нас є телятина, попередньо ми її замаринували. Тім'ян, розмарин, чесник, спонж, кавовий, персикова ікра зроблена за допомогою персикового соку та агар-агару. Також у нас є чатні. Використовуємо або шинку, або використовуємо теляче філе. Я вибрав шинку, зробив її правильної форми. За допомогою ножа зробив ось такі надрізи і нашпигував вишнею, ну, щоб всі розуміли, як це все зробити. І роблю це аж до самого кінця, щоб вишня не випадала. Смажити будемо за допомогою чеснику, тім'яну та розмарину на суміші масел. Вино червоне, сухе і вишневий сік. Поєдную пропорції 50/50, додаю трішки лимонного соку і трішки цукру. М'ясо у нас підготовлене, наливаємо олію, пригріваємо олію. Додаємо трішки вершкового масла. Вершкове масло придасть такий горіховий аромат. Викладаємо телятину одним куском. І м'ясо безперервно поливаю соком і маслом. Соус кипить, м'ясо смажиться. М'ясо у нас вже підсмажилося, ми його знімаємо і накриваємо фольгою. Додаємо соус вишню, прогріваємо її. Ми маємо соус випарити ось до такої консистенції, майже карамель, і тоді додаємо туди вершкове масло. Все, соус готовий. Декоруємо тарілку. Беремо чатні. Ось так ми оформляємо нашу страву. І останнім штрихом нашого оформлення буде персикова ікра. Телятина фарширована вишнею готова. Смачного!